Ще одним цікавим місцем нашого краю є ліски. Парк розташований в одноіменному мікрорайоні Миколаєва. Він має статус пам'ятки садово-паркового мистецтва. Назва пов'язана із тим, що тут до появи парку росло безліч дерев і кущів, які створювали враження невеликих лісочків. Звісна письменна історія цього міста почалась намного раніше. Тобто ми знаємо, що територія Миколаївського полуострова – це 46 квадратних кілометрів. Це включає нам їх. На сегодняшний день. Но она была меньше. И впервые, в общем-то, мы находим такое более-менее описание детальное этой территории из записок Даниэля Кармана. Заснований він на початку 19 століття. Під час Першої і Другої світових воєн парку було завдано серйозної шкоди. Практично всі дерева були вирубані, за винятком небагатьох дубів і тополь. У 1950-ті, на початку 1960-х, парк почав відроджуватися, одначе уже у другій половині 1960-х частина лісків була передана в тимчасове користування заводу. У 1974 році територія парку отримала статус заповідного об'єкта. В даний час існує невелика посадка сосен в районі колишньої дачі Барбе, а також насадження горобини, псевдоакації, софори японської, платана західного, кленів різних видів, шовковиці, липи, ялини, туї, берези, тополі, верби, шепшини, троянд. Один вид – волошка білоперлова, внесена до Червоної книги України. У парку також розташоване озеро площею 9,2 гектара, проте береги його заросли очеретом. Це є перлиною Миколаєва, частиною історії, а тому їх треба берегти і піклуватися про чистоту та первозданність.